Слава Богу, брати і сестри! Слава Богу! Бог допоміг нам до цього часу, до цього місця, ми могли прийти сюди, прославити Його ім'я. Той час мене просили сказати любов про проповідь про любов Божу. Я так і не рішався, але на кінець я постараюся щось сказати. Я не знаю, що в мене вийде з цього, але попробую щось. Хочу зробити такий вступ. На початку я прочитаю один вірш, він мені дуже сподобався, коли я його почув. Я думаю, що автор цього вірша, він мав глибоке розуміння любові Божої, і він це передав в цьому вірші. Бог любить нас серед суєти і міра, в надмірності, в духовній сліпоті, коли приходимо ми к нему вперше і пристаємо в духовній наготі. Бог любить нас, когда тяжелой тучей сомнения наши прочь уносят сон. Бог любит нас, когда мы стали лучше, но вовсе не за это любит Он. И если ты духовно мертв, не бьется уж больше сердце, жизни свет засох, и даже если церковь отвернется, запомни, все же любит Бог. Бог любит нас, и есть всегда надежда. Есть тот, который не изгонит вон. Он силен воскресить и дать надежду. Хоть все святые скажут, не спасен. Хоть все святые разведут руками, не смогут ничего уже решить. Бог силен и над мертвыми костями свою любовь и милость проявить. И даже если скроешься во мраке, твой прах омоет долгие дожди и близкие. И близкие уж устанут плакать. Он скажет, Лазарь, выходи. И если ты лежишь от всех отрезан, все отвернулось от твоей беды. В купальне под названием Бефезда нет больше возмущения воды. И ты лежишь, что можешь ты, калека, от вопли и от стонов изнемог. И говоришь, что нету человека. Да, нету человека, но есть на небе Бог. И ты доверься, ты Ему доверься во мраке этом, где не видит глаз. Через подвиг Сына, Его Сына смерти, Бог любит, любит, любит вас. Такие вещи. И место для нашей уваги. Третий раздел Евангелия Ивана, 16 вещи, всем нам дуже знакомый. Так Бог полюбив світ, що дав Сина свого однорожена, щоб кожен, хто вірує в нього, не згинув, але мав життя вічне. Друге місце, Євангелія від Матвія, 24 розділ і 12 вірш. І через розбіз беззаконства любов багатьох охолоне. Третє місце, це Римлянам, 5 розділ. І восьмий вірш, а Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішними. І я думаю, що це буде все. Знаєте, ну я ще одне місце прочитаю, це буде Матвія 5 розділ. Матвія 5 розділ, 45 вірш. Щоб вам бути синами Отця вашого, що на небі, що наказує сходити сонцю своєму над злими, над добрими, і дощ посилає на праведних і на неправедних. Деякий час назад я собі поклав таку ціль, щоб постаратися зрозуміти хоча б частинку Божої любові до нас. І знаєте, до цього часу, скільки я часу це не вклав, дуже багато, мені це не вдалося зробити. Я думаю, що якщо людина візьме ціле життя для того, щоб постаратися це зрозуміти, їм це не вдасться. Тому що Божа любов є дуже велика, і вона не можна її якось зрозуміти людським розумом, людським старанням чи людською якоюсь мудрістю, яка ми можемо мати. І знаєте, і частина того, що я боявся говорити про неї через те, що в мене немає правильних слів. Я не знаю, як правильно це передати і висказати це, тому що це є щось таке велике і тяжко зрозуміло. Знаєте, я пам'ятаю,
Так, якщо взяти, подивитися на океан, я думаю, що кожен з нас, який бачив океан, ми можемо згадати, коли ми стояли перед берегом, і вода, яку ми бачили, вона просто йде і десь там закінчується на горизонті, але вона і не закінчується, вона така дуже велика. Я думаю, коли ми стоїмо і дивимося на Божу любов, то ми можемо побачити, що Божа любов є справді така, як великий океан. І ми можемо бачити початок десь, щось трошки, але кінця краю не видно. Я пам'ятаю таку історію, колись розказував про святого Августина, і це трошки в сторону, але він старався зрозуміти Трійцю. І він багато часу вклав для того, щоб зрозуміти Трійцю. Одного разу він прогулювався по березі океану, і він побачив маленького хлопчика, і цей хлопчик викопав ямку, і з океану він знайшов таку з молюски одну частинку, і цією молюскою він носив воду в цю ямку і старався її перенести. І Августин подивився на цього хлопчика, і він сказав: «Слухай, подивись, який великий океан і твоя маленька ямка, в тебе ніколи нічого не вийде». Цей хлопчик на нього подивився і сказав: «А це так само, як ти стараєшся зрозуміти Трійцю». І він ще раз. І знаєте, я думаю, що так само, як ми стараємося зрозуміти Господню любов, що так само, як носити океан в маленьку ямку цією молюскою, тому що вона є така велика до нас. Знаєте, Біблія, Ісус сказав, каже, що через розбість беззаконня любов багатьох вона охолоне. Якщо ми дивимося на любов Божу, ми стараємося її зрозуміти з того, що ми розуміємо як люди. Ми стараємося любов Божу зрівняти з чимось. І люди говорять, знаєте, ну, Божа любов – це як сімейна любов. Але якщо ми подивимося на сім'ї сьогодні, на превеликий жаль, що ми бачимо? Що ми бачимо? Яке сумне становище в сім'ях? Скільки розводів? Скільки проблем? Знаєте, майже кожен тиждень чи кожен два тижні я чую: «О, в тих розводів, в тих проблем, в тих якась біда». І знаєте, мені це так сумно почути про молоді сім'ї, які такі серйозні проблеми. Божа любов не є така, як сімейна любов. Другі говорять: ну, Божа любов – це як материнська любов. Мама любить свою дитину, і так само Бог любить тебе. Але 50 мільйонів абортів в Америці тільки самі свідчать проти цього. А по всьому світу Божа любов не є така, як материнська любов. І знаєте, на превеликий жаль, сьогодні пішла така мода, такий тренд, можна сказати, що люди, матері, вони завагітнюють, вони носять дитину 21-22 тижні, і вони роблять аборт. Вони це роблять один за другим, один за другим, один за другим. Ви розумієте, до чого дійшов світ? Це така їхня, ну, їй подобається бути вагітною, але вона не хоче народити дітей. І це розширюється сьогодні по світові. Божа любов не є така, як материнська любов. Другі говорять: ну, Божа любов є така, як батьківська любов, як батько любить своїх дітей. Але питання для батьків: чи Бог хотів би, чи б хотіли, щоб Бог з тобою так поступав, як ти поступаєш своїми дітьми? Я думаю, що багато батьків скажуть: ні, я не хотів би так, щоб Бог зі мною поступав, як я з своїми дітьми поступаю. Божа любов не є така, як батьківська любов. Божа любов є набагато вища. І знаєте, мені є так радісно на серці, тому що я знаю, що Божа любов є стабільна, і вона є незмінна, вона остається стабільна завжди. Вона не сьогодні міняється. Людини добрий день вона любить, людини поганий день вона вже не любить, тут щось сталося, вона вже не любить, тут щось сталося добре, вона любить. Знаєте, так міняється. Але Божа любов, вона завжди стабільна, вона завжди остається вірна до кожного з нас. І знаєте,
Біблія, як Ісус сказав, каже, що через розвість беззаконня любов багатьох охолоне. Божа любов, вона не охолоне. І це слава Богу, і за це, що Божа любов з протягом часу вона не охолола в нас. Вона не стала трошки меншою, вона не зменшилася, але вона осталася така, як вона була, коли прийшов Христос і помер за кожного із нас. Коли ми дивимося на історію світу, ми бачимо, люди старалися строїти якусь утопію. Вони старалися створити ідеальне суспільство, в якому була би любов, було би розуміння, було би понімання, була воля, було все це. Але коли вони це робили, не раз вони строїли це на недоброму фундаменті, на грішному, гріховному фундаменті. І коли вони це робили, ми бачимо результати цієї утопії. Ми бачимо результати цієї людської любові, яку старалися насадити вогнем, мечем, автоматом, зброєю чи чимось іншим. Люди старалися це зробити. І до цього часу вони стараються це зробити. І здається, вони борються за любов, вони борються за понімання. Але мільйони і мільйони трупів свідчать про те, що людська любов, вона зовсім не така, як Божа любов. Другі люди дивляться на Божу любов трошки з нашої точки зору. І я вже згадував це. Бог не є безумно влюблений в тебе. Це не є Божа любов. Я б сказав, що це є якесь кощунство, щоб сказати так. Другі говорять, що Бог без тебе він жити не може. Я навіть чув такої, що люди сказали, що ну Бог без тебе, він майже в депресії. Він не може, він хоче так, щоб ти любив його. Ні, це не є правильне розуміння Божої любові. Бог є ідеальним. І любов Божа всередині трійці, вона є 100% ідеальна між собою. І чому Бог любить тебе? Ну, Бог любить тебе. Але він не, знаєте, не є те, що він не може жити без тебе. Він може і обійтися без тебе. Знаєте, і колись, я вже теж це згадував, коли маленькі діти питають, чому Бог мене створив, багато батьків вони говорять, ну, Бог був одинокий без тебе. І це можна сказати таку першу єресь, яку діти вчать. Бог одинокий був без мене, і він мене створив. Але це не є правильно, Бог без тебе не був одинокий. Він мав спільність з трійцею, і трійця вона не була одинока. І питання таке повстає до кожного з нас. Я думаю, що було б добре, якщо кожен з нас сів, обдумав своє життя, обдивився своє серце, просто глибоко аналізував своє серце і постарався знайти причину, чому Бог полюбив би тебе. Чому би Бог полюбив тебе? Я думаю, якщо ми є чесні самі з собою, якщо ми справді досліджуємо себе і дослідимо себе правильно і повноцінно, коли ми подивимося в своє серце і знайдемо, скільки гріха і недоброго речей знаходиться в нашому темному серці, ми можемо зрозуміти, що Бог не мав ні одної причини, по якій він міг полюбити тебе. Не мав ні одної причини якогось доброго речі, щоб ти міг дати йому, щоб ти міг зробити для нього, щоб він полюбив тебе. Немає нічого такого. І знаєте, я зрозумів таку річ, коли я дослідив своє серце, я побачив, що коли я прийду перед Богом, і він скаже, я ніколи тебе не знав. У мене не було ні одного слова сказати в захист про себе. Ні одного. Ні одного. Тому надія на Ісуса Христа.
І постараємося зробити це, знайти хоча б одну причину, по якій Бог би полюбив тебе. І коли ми це зробимо, ми просто оцінимо величність Божої любові. Мені здається, знаєте, багато людей, особливо які виросли в християнських сім'ях, вони можуть попасти в таку поладку, що ну, в мене немає ніяких таких видимих гріхів. Я не п'яниця, я не наркоман, я нікого не вбив, я нічого такого вагомого не вкрав. Може, десь я там неправду трошки сказав. Ще там таких великих гріхів, і всі перечислюють якісь великі гріхи. І тому Бог мене любить, бо я такий добра людина. Але Бог дивиться набагато глибше. І коли прийшов Христос, і Він каже, написано, не випирай любов, а каже, а хто подивиться на жінку з пожадливістю? Він жертва не випирає, не вбиває, ти будеш гніватися. Так само, як хто би ти вбив. Він піднімає закон на такий високий рівень, про який фарисеї вони навіть не думали про це. Вони навіть цього не зрозуміли. І він це показує для них. І він каже, Бог дивиться набагато глибше, ніж дивиться людина. Бог бачить набагато більше, ніж бачить чоловік. І коли ми дивимося на своє серце, тоді ми починаємо думати, справді, а чому Бог полюбив би мене? І такі написав декілька таких думок. Бог полюбив тебе, коли ти ще був в твоєму гріху. Бог полюбив тебе безумовно. Бог полюбив тебе вічно. Бог полюбив тебе ідеально. Бог полюбив тебе повноцінно. Бог полюбив тебе без заслуги з твоєї сторони. Бог полюбив тебе незмінною любов'ю. І Бог доказав цю любов на Христі. Знаєте, Він це доказав. І багато людей сьогодні стоять і, можна сказати, растуть кулак в Боже лице і кажуть, Боже, а чому так? А чому так? А чому щось інше? І чому ти не справишся ці проблеми? А Бог говорить, а я доказав свою любов. А я доказав свою любов на Христі. Я зробив саме більше. Це можна сказати так, як тобі хтось подарував тобі велику суму грошей. А ти на нього злися, що він тобі ще не дав 5 копійок чи 5 центів. Так само Бог, Він подарував все. Він подарував таку велику любов. А люди на нього зляться, тому що їм щось недобре, маленько. Коли ми дивимося повторення закону, і Бог говорив до ізраїльтян. І 7 розділ повторення закону, 7-8 вірш. Не через численність вашу, понад усі народи Господь уподобав вас та вибрав вас, бо ж ви найменші з усіх народів, але з Божої любові до вас. І через додержання Його присяги, щоб присягнув вашим батькам, Господь вибрав вас сильною рукою і викупав тебе з дому рабства з руки фараона цара єгипетського. Якщо подивитися на оригінал, це Бог так, як хто би таку дражнілку говорить до ізраїльтян. Не тому, що ви, а тому, що я. Я полюбив вас заради себе, а не заради вас. Я зробив всі ці речі заради себе, а не заради вас. Так само для нас. Бог проявлює свою любов і Він показує, і Він каже, я це зробив заради себе, а не заради вас. Я любив тебе заради себе, а не заради твоїх добрих діл, того чесного святого життя, того доброї поведінки перед моїм лицем, але я це зробив заради себе. Я пам'ятаю, одного разу така подія сталася в моєму житті. З одною людиною ми вирішали одну проблему. І справді, така була дуже велика, але така серйозна проблема. І я так стояв в стороні, і ця людина не мала всієї інформації, якої ця людина потрібно було. І я був дуже такий злий. Я був недобрий.
Я думаю, ну чому так? Така проблема, інформації немає, та людина така неорганізована, нічого не знає, ну все це потрібно було знати. І в цей момент Бог проговорив до мого серця, він сказав таку думку. Одне таке речення, він сказав так, каже, ти не любиш неорганізованих людей, тому що вони неорганізовані. А я люблю неорганізованих людей, тому що вони люди, і я помираю за них. Він так сказав. Я так зупинився, не поняв, що сталося? Так, справді, я не любив цієї людини, бо ця людина була неорганізована, але Бог її любив. Це було справді такий для мене таке великий урок на цьому місці, тому що я подумав, Бог мені показав щось, що я ніколи не думав. Справді, навіть таких людей, на яких я так недобре міг подивитися і недобре подумати про них. А Бог каже, а я їх люблю. Я за них помер. І так само за людей, які деколи на них ми дивимося зверху донизу, ми думаємо, ну вони такі великі грішники, вони такі недобрі люди. Але Христос прийшов і помер також за них. Він взяв, так само, як Він взяв наш гріх на себе, так само і Він взяв їхній гріх на себе. І так само, як Він помер за кожного з нас, так само Він помер і за них. І так само, як Він предложив спасіння для нас, так само Він предлагає спасіння для них. І може це останній грішник, коло якого ми пройшли би мимо, але Бог предлагає його любов, його спасіння для цієї людини. Він так само любить її, як Він полюбив нас. І знаєте, я думаю, така думка хтось висловився, але я собі теж записав туди. Найтяжча річ, з якою зустрінеться християнин в своєму житті, це коли він знає себе і вірить в те, що Бог любить його так сильно, як він говорить про це, в слові своєму. І це справді так. Коли людина починає розуміти себе, розуміти свій гріх, вона може справді подивитися і сказати, Боже, ти мене так сильно любиш, як ти говориш в своєму слові? Їй це тяжко зрозуміти. Вона не може цього взяти своїм розумом. Вони їй тяжко це повірити, що справді такого недоброго, таку недобру, як я полюбив Христос. І Він прийшов, Він не тільки прийшов, Він взяв мій гріх на себе. Він так мене сильно полюбив, що всю чорноту мого гріха Він взяв на себе. Справді? Як це так може бути? І знаєте, тоді ми справді починаємо думати і розуміти багато духовних речей, які, може, люди цього світу вони не розуміють. Знаєте, люди дивляться на християн, вони говорять, ну, ви, може, трошки ліпші, ніж ми, але, дивіться, у вас так само багато всякого проблем, як і в нас. У вас так само багато гріха, як і в нас. У вас так само багато всього недоброго, як і в нас. Ми не бачимо великої різниці між нами і між вами. Але С.С. Лоус написав таку думку, що християнин не думає, що Бог любить його, тому що він добрий. Але він знає, що Бог зробить нас добрими, тому що він нас любить. Бог любить нас, і тому він починає нас міняти образ свого сина. Він починає працювати над нашим серцем, щоб з часом ми більше і більше відображали любов Божу. Щоб ми любили так, як любив Христос. Щоб ми любили так, як полюбив Бог. І не тільки полюбив, але Він доказав цю любов на ділі. Він доказав це для кожного з нас. Він показав це для всього світу. Він це зробив публічно.
Він не зробив десь в тайні, тишком-нишком, але він це зробив публічно, щоб всі бачили, що Христа підняли на хресті. Перед публікою, перед людьми, на горбку. І він це доказав. І знаєте, коли людина є народжена згори, і вона починає розуміти Божу любов, і вона починає бачити її, вона, в неї виростає така думка, таке направлення. Він полюбив мене, він помер за мене, я буду жити для нього. Він взяв свій гріх на мене, я буду жити для нього. Я віддам своє життя для нього, чим більше я буду старатися робити на протязі свого життя, тому що він полюбив мене. Але людина, яка є неприроджена людина, яка не є народжена згори, вона дивиться на це, вона каже, Христос помер за мене? Я маю такий, можна сказати, free ticket. Безплатний білет грішити. Він взяв мій гріх на себе. Я можу грішити, як стільки хочу і як хочу. Тому що Бог взяв мій гріх на себе. Оце різниця між народженими згори і ненародженими згори. Людина, яка справді народжена згори, вона це починає розуміти і вона хоче жити для Бога. Вона хоче віддати своє життя для нього. А людина, яка ненароджена, добре, Бог взяв мій гріх, я буду грішити тебе. Вільно буде грішити. І чим більше, щоб умножилась благодать. Правда? Навіть ще тоді, ще за апостольських часів, були люди, і вони так говорили. І вони так думали, ну, слава Богу, Бог взяв мій гріх, хай я тепер буду грішити, хай благодать помножується. Тому що мій гріх є на хресті. І ще таку думку. Знаєте, ми чули прищу про блудного сина навіть декілька тижнів назад, Андрій проповідував про це. Люди стараються монополізувати Божу любов. Бог полюбив мене, а того грішника, останнього нечистого, який валяється там в каналі, о, ні-ні-ні, Бог любить мене, бо я файний, я не валяюся в каналі, я купив піжачку, може галстука, і Бог любить мене. А тебе? А я не думаю. Ні. Так само, як Бог полюбив нас, так само Він полюбив і цього останнього грішника. І коли ми це розуміємо, ми не стаємо такі, як старший брат. Але ми показуємо любов навіть до того останнього грішника. Тому що ми розуміємо, що справді, так, може мені неприємно любити цю людину. Може він не такий, який б я хотів би бачити цю людину. Але Бог також його любить. І Бог також за нього помер. І Бог також взяв його темний гріх на себе. І ми показуємо цю Христову любов для цієї людини. Будемо мати вдячне серце. Будемо мати вдячне серце в нашому житті. Щоб ми бачили Божу любов. Ми розуміли, що Господня любов є така велика. Знаєте, я б заохочував кожного поставити собі таку ціль, дізнатися більше про Божу любов. І повірте мені, чим більше ти дізнаєшся про нього, тим більше ти будеш бачити її красу, її велич, її розширність, і тим більше тобі хочеться буде дізнатися ще, що там є. Але вона є безкінченна, так як безкінченний Бог. І тебе не вистачить часу, тут на землі і там в вічності зрозуміти хоч трошки Божої любви. І коли навіть ти проведеш цілу вічність, досліджуючи Божу любов, ти навіть не дослідиш її на 1%. Навіть на 1%. Тобі візьме цілу вічність для того, щоб зрозуміти хоч трошки, хоч чуть-чуть. І знаєте, недавно я бачив одну людину, і ця людина сказав таку думку, вічність, чи вічне життя, воно звучить як така crazy idea.
така, таке нерозумне щось. Воно буде дуже нудне і воно буде нецікаве. Хто би хотів би жити вічно? Але люди звільнюють з вічністю, дивлячись на цей світ. Вони бачать цей світ, який потипає в гріхах, в неправді, в корупції, в всьому недоброму. І вони говорять, ну я б такої вічності не хотів. Але справді вічність така не буде. Вічність така не буде. Вічність не буде boring, так як вони говорять. Але вона буде цікава. Навіть дослідити саму Божу любов не хватить цілої вічності. А що ще є в Бога? А Бога є так багато. А Бог є такий обширний і великий. І я думаю, коли ми дивимося на це, практичне застосування цього, воно наповнює серце християнина, християнки невимовною радістю. Невимовною радістю. Радість, яку не можна висловити словами. Яку не можна передати. Яку не можна якось написати. Тому що людина починає бачити справді, а Бог дає мені так багато. А Божа любов є така велика, обширна і прекрасна. І радість невимовно наповнює серце християнина. І тоді справді, справді християнство. Тоді справді це життя, якого часто ми так шукаємо. А може це є тому, що ми так мало бачимо Бога. Тому що ми так мало досліджуємо Його. Може, скільки проблем в нашому житті, тому що ми цього не бачимо, не чуємо і не розуміємо. Але коли б ми приклали до цього зусилля і старання, тоді справді була б радість. Тоді справді було б життя, тоді справді було християнство. Допоміг би нам Бог. Дав би нам Бог бажання, старання, прикласти до цього, щоб шукати Його, досліджувати Його, бачити Його. І чим більше ми будемо бачити Його, тим більше буде нам хотітися побачити, тим більше про Нього, дізнатися про Нього. А коли Бог бачить твоє старання, Він дасть відповідь. Він допоможе тобі побачити більше. Він відкриє тобі те, що ти не знав. Поклич, я відповів тобі, я розкажу тобі про речі, які ти не знаєш, про величні речі. Правда? Так написано в Біблії. Покличмо до нього, щоб він відповів, показав нам ті величні речі, про які ми не знаємо і не чули. І тоді ми справді побачимо його святість, його любов і його красу. А Богу нехай буде слава за все повіки. Амінь.